У Дніпрі стартувала щорічна традиційна акція «Миколай про тебе не забуде». Місія проєкту – привітати із Днем Святого Миколая дітей, чиї родини опинилися у скрутній ситуації. Пункти збору подарунків уже почали роботу. Туди можна приносити іграшки, солодощі, канцелярське приладдя і, звичайно, тепло своєї душі. Перевтілитися у доброго чаклуна та подарувати диво може кожен. Як долучитися до доброї акції, у студії «Відкритого» розкаже Ніна Кондрікова, організатор акції «Миколай про тебе не забуде» у Дніпрі. Вітаю, Ніно. Доброго Тож, розкажіть, будь ласка, у чому суть акції і що вас надихнуло на неї? Ця акція в нас запозичена нами у Львові. Вона покликана дійсно принести не лише подарунки, а насамперед віру у диво тим дітям, які перебувають з тих або інших причин у скрутній ситуації. Вона покликана дійсно зробити якийсь такий обмін енергіями між волонтерами, між благодійниками і саме цими дітьми. Вона добра, вона чарівна, вона допомагає не лише цим дітям, вона допомагає нам всім повірити в те, що благодійність, навіть у ці важкі часи, в яких ми зараз перебуваємо, вона живе і вона має значення. А як ви обираєте дітей, до яких прийде помічник Святого Миколая? Зазвичай нам такі списки надають школи. Але дуже часто містяни самі долучаються, телефонують нам і повідомляють про те, що у них по сусідству живуть ті чи інші люди, яким дуже потрібні ці подарунки. А хто і як може долучитися до акції і скільки було охочих торік? До акції може долучитися взагалі будь-хто охоче. Є багато способів. По-перше, можна стати уособленням Святого Миколая і принести подарунок на фабрику для того, щоб ми потім цей подарунок передали дитині. По-друге, якщо немає такої можливості або ж хочеться більше долучитися до акції, можна стати волонтером. Волонтери у нас працюють майже скрізь. Вони допомагають створювати на канцелярії Святого Миколая різні подарунки, вони допомагають ці подарунки запаковувати у подарункові набори для кожної дитини, тому що ми особисто кожній дитині пакуємо, враховуючи вік, стать та деякі уподобання. А скільки було охочих торік? Торік у нас було близько сотні волонтерів та близько 50 водіїв до нас долучилися. Сподіваємося, що цього року буде більше, тому що не покрили ми, нам трошки важкувато було минулого року за цією кількістю, тому потребуємо зараз більшої кількості волонтерів. А Святий Миколай збирає подарунки для дітей вже не перший рік. Скільки дітей привітали торік і які очікування на 2021 рік? Торік ми привітали 2063 дитини. Цього року сподіваємося привітати не менше, тому що якби з року в рік ми вітаємо тих самих діток, вони нас чекають, вони виглядають нас у вікна, вони часто не лягають спати у цей період, поки не дочекаються наших волонтерів. Про це нам повідомляють батьки і вже там питають, де ви, коли приїдете. Тому сподіваємося цього року теж не менше 2000 дітей привітати. Ніно, а яка найбільша потреба акції саме цього року? Цього року ми дуже потребуємо, по-перше, приміщення. Цього року нам потрібно приміщення під фабрику Святого Миколая, бо минулорічне приміщення не готові нас прийняти. І ми потребуємо великого, просторого, опалюємого приміщення буквально на 3 тижні, в момент, коли ми пакуємо подаруночки. Ну і, звісно, безпосередньо самі подарунки. Завжди є потреба в подарунках, завжди виникають моменти, коли подарунки дуже дефіцитні, вони закінчуються на фабриці Святого Миколая, тоді ми кидаємо екстрений клич. Дуже хотілося б, щоб цього року, можливо, не було такої ситуації, подарунки всі були завчасно. Для цього нам потрібно, щоб до нас долучалися нові організації, які готові зібрати подарунки у себе. І для цього нам потрібно, щоб кожен містянин, бажаючий, мав можливість принести подарунок у пункт збору цих подарунків. Цих пунктів збору у нас по місту дуже багато. Вже на даний момент їх близько 10, буде ще більше. Долучаються різноманітні організації. От саме у вас на телеканалі «Відкритому» теж ми відкрили один пункт збору. Всі ці пункти збору можна переглянути у нашій сторінці на Фейсбуці, у нас на сайті і на нашій сторінці в Інстаграмі. Тож, дякую, Ніно, що завітали до студії «Відкритого», і нехай коло прихильників вашої доброї справи тільки шириться.
А я нагадаю, що сьогодні у нас у студії була координаторка ініціативи «Миколай про тебе не забуде» Ніна Кондрікова. Якщо вам близькі такі добрі справи, приєднуйтеся. Пункт збору подарунків і на телеканалі «Відкритий».